Україна купуватиме російський газ ще принаймні 3 місяці. «Нафтогаз» і «Газпром» підписали угоду на другий квартал цього року. Згідно з нею, за 1000 кубів Київ платитиме $248. Решта умов повністю повторюють так званий зимовий пакет домовленостей між країнами, за яким Україна купувала газ останнім часом, повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Раніше, нагадаю, Україна оголосила, що з 1 квітня не купуватиме російського газу, бо він дорожчий, ніж європейський. Одразу після цього російське керівництво заявило, що знизить ціну, надавши Києву знижку.